баталії у вашому смартфоні. Парі матч. Грають вони. Виграєте ви. Едуард Прощук. Людина за віком, молода, як кажуть спеціалісти, але за своїми справами, за своїм мисленням, за своїми результатами дуже потужна і неординарна. Едуард Прощук. Прекрасний сім'янин, люблячий татко, бізнесмен, спортсмен, меценат, організатор. Як вдається голова Федерації вільної боротьби Франківської області? Як вдається поєднувати всі ці якості? І яка з них є домінуючою? Так багато авансів мені надавали. Я радий, що сформована певна думка, буду старатися її підтримувати. Робота Федерації, якщо ми зараз говоримо про цю річ, це річ командна, перш за все. Я маю честь і можливість очолювати федерацію вже не перший рік обласну, але за мною стоїть команда, за мною стоять люди, які узлагоджено, згідно наших домовленостей, згідно наших підходів, працюють над результатом. Скажімо, які якості, напевно, певні якості, які вивали нам з дитинства, наші старші друзі, перш за все, мій тренер Барний Гірадаміч, який мене ввів в світ боротьби, скажімо, долучив до цього великого знатного явища, яке є вже тисячоліттями. Я впевнений, що боротьба – це поняття вічне, яке, в принципі, до нього можна тільки долучитись, яким ще його зупинити. Цей процес, в принципі, неможливо. Воно дуже схоже з нашим життям, бо, направду, боротьба – це, скажімо, ми щодня боремося, кожен на своєму місці, згідно тої професії, яку він обрав, чи стилю життя. Уже лозунгом нашої команди і, скажімо, підходом це є бажання зробити з тих дітей, з тих людей, які попали в наші зали, в наші секції, перш за все, достойних людей, достойних українців, патріотів своєї землі, своєї країни, а вже вторинне – це високі досягнення в спорті. Едуард Петрович, не всі стають видатними чемпіонами, когось боротьба залишає яскраві спогади. Для вас, людини, яка сьогодні вкладає свою енергію, свою любов до людей, яка багато допомагає спеціалістам, що є боротьба? Ну, мені пощастилось прийти в боротьбу там, в дуже юному віці. Мені було 6 років і в загальній школі номер 2 міста Калуша. Власне, в тій школі, де я починав навчатись, працював Барний Гірадаміч, і так вийшло, що весь клас ходив на тренування до нього. Я там одним з останніх попав до цієї людини і якось так хронічно захворів цим явищем, що, в принципі, для мене боротьба – це все. Тому що я живу цим, я переймаюся цим. Для мене немає більшого задоволення, ніж подивитися там, скажімо, якісь змагання певного рівня, там Олімпійські ігри чи чемпіонати світу. Для мене це якби явище, яке зі мною, я маю надію на все життя, і я стараюсь десь там по-хорошому ці вподобання, ці емоції, які я відчуваю, десь поділитися своїми друзями, які, можливо, і не були в боротьбі як спортсмени. У мене є вже певне коло людей, які ніколи не займалися боротьбою і до зустрічі зі мною, з моєю командою, і не знали. Для мене боротьба – це життя, якщо так можна підсумувати. Я, напевно, завдячую це, перш за все, знову ж таки, буду це говорити, напевно, впродовж цієї розмови з своєму тренеру, тому що він не говорить із конкретних якихось речей, що от ми от робимо так, чи от робимо так. Він для нас був дзеркалом, його поступки, його, скажімо, його слова, його дії, от, і все, що він якби несе по життю, якби нам всім це, хто до нього долучився, імпонувало, і ми хотіли бути схожими на нього. Він чесний, порядний, справедливий. Я рахую це для себе справою мого життя і бачу в цьому, ну, в принципі, десь навіть свою життєву місію, щоб досягнути певних результатів в плані створення умов для спортсменів, в плані об'єднання небайдужих людей, створення певних систем, моделей. Ну, все, що може покращити і розвинути цей любимий не тільки мною, тисячма українців, не тільки вид спорту, я стараюсь прикладати ті зусилля, які я можу. Ви слушно зауважили, що дуже сьогодні боротьба в Україні
вона фактично розвивається дякуючи багато в чому підтримці меценатів, людей небайдужих до майбутнього. І я бачив сьогодні, ви вже 11 років поспіль проводите турнір, присвячений видатним борцям Прикарпаття. У вас дуже багато є спонсорів, дуже багато людей. Як вам вдається їх переконувати? Адже дехто вважає, що вкладати в спорт – це не зовсім вдячна справа. Як ці люди, як вам вдається знайти спільників? Цей захід називається у нас юнацький міжнародний турнір, присвячений ветеранам борців Прикарпаття. Чудову ідею в свій час висловив той же Барна Ігор Адамович, група, скажімо, молодих в той момент осіб, я в тому числі до цього долучилися, і ми якби започаткували цей турнір. Він мені якби дуже подобається, я взагалі рахую цей турнір, ну скажімо, хочу рахувати такою взаємодією між ветеранами та якби молодими людьми, які хочуть продовжувати їхню справу. Це певний такий сплав досвіду їхньої і мудрості, і нашої енергії, і, можливо, якихось можливостей. Ну, перш за все, це допомагають нам це борці, це люди, які в свій час займалися цим видом спорту, і зараз завдяки ньому, в першу чергу, я так рахую, або не в останню, вони досягли певних результатів. Є соціально активні підприємці, бізнесмени, з якими ми зустрічаємося, розмовляємо, пояснюємо, що це необхідна річ, ми маємо вшановувати ветеранів. Це таке фантастичне, феєричне свято, де збирається там близько 100 ветеранів, це їхня зустріч. Багато хто з них бачиться тільки раз в рік на цьому заході, ці емоції, це спілкування, ці жарти. А цей от формат мені дуже подобається. Власне, от молоді борці, коли виникає в них там якісь такі питання, десь, можливо, на які не завжди вони знаходять в своєму молодому віці відповіді, для чого, а чому, можна провести там конкретний приклад там, достойних людей, на яких вони можуть рівнятися. Дітям є можливість поспілкуватися з легендами спорту. Якщо говорити про турніри, у нас їх достатньо багато на Прикарпатті. Є мій відомий турнір пам'яті Олекса Довбиша в місті Коломиї. Є хороший турнір, різдвяний фестиваль в місті Калуші. Це для самих молодших наших дітей. І цей турнір так само популярний, там понад 300 учасників щороку. І пам'яті Нагаяна проводять турнір, і армянська діаспора в місті Калуші, вони ініціювали цей турнір. Ну, відрадно, що така достойна людина, герой України. І вони обрали, власне, він же не займався боротьбою, але чомусь вони хотіли, щоб, власне, боротьба вшановувала пам'ять цієї достойної людини. Нам це відрадно, ми цю ініціативу підхопили. І, власне, це такі основні спортивні змагання. І в Джурові вже такий відомий турнір, перша ластівка і звитяжне коло вони проводять. Ну, там дуже взагалі такі спортивні свята, неординарні, цікаві, в різних форматах. Певні ідеї, як вивести це на якийсь певний рівень. Тобто я не рахую, що прикарпатська боротьба, яка є, в принципі, ну, далеко не останньою в нашій країні, там досягла всього. Ні, абсолютно. Тут еволюція і розвиток – це процес щоденний. Якщо ми подумаємо, що все вже зроблено, то абсолютно є амбітні ідеї. В офісі федерації ми обговорюємо різні ідеї, які в нас щодня виникають. Ну і пробуємо це все якби впровадити. От якось отак наразі. Нещодавно вас було обрано президентом жіночої федерації. Колосальний, я не знаю, обсяг навантажень. І зараз оберете на себе таку, ще таку місію. У нас є дуже потужна вільна боротьба, дуже багато наших дівчат є дуже знаними на весь світ. Але як людина амбітна, як людина цілеспрямована, що би вам хотілося застосувати тут, щоб ще краще вивести наших українок на ще більш якісніший рівень? Ну, для мене це нова посада. Це, перш за все, велика честь, що мені довірили представляти наш вид спорту і очолювати, може, там, скажімо, Всеукраїнську федерацію жіночої боротьби України. Ну і велика відповідальність, бо я розумію, що на мене люди дивляться з певною надією. Я надіюсь, що мені вдасться створити команду однодумців, і що ми розробимо певні, скажімо, кроки, зробимо певні, скажімо, умови створимо, за яких наші дівчата, які роками вже підтверджують свій статус найсильнішої команди Європи,
однієї з найсильніших команд світу, зможуть і в подальшому показувати такі самі результати. Я вірю, що на наступних Олімпійських іграх ми зможемо провести олімпійську медаль. У нас для цього все є. І я зараз перебуваю в тісному контакті з головним тренером Володимиром Іоновим з жіночої збірної України. І ми разом з іншими пододумцями, скажімо, починаємо цю роботу. Певний відбиток залишити в історії, позитивний, що ми зможемо вивести нас на новий якісний рівень. Хоча досягнення жіночої боротьби у нас дуже високі, дай Бог, що вони зберігались на такому рівні. Зараз наштовхнули мене на таку думку, про яку ми говорили з Василем Федоришиним, і яка є актуальною. Я зрозумів таку річ, що не завжди фінансова сторона змушує українців або дівчат виїжджати пошуках кращої долі за кордон, а інколи неможливість реалізувати себе тут. Що, на вашу думку, людину, яка зсередини знає цю проблематику, нам слід робити, щоб українці прославляли нашу країну тут, вдома? Ну, скажімо, цей процес натуралізації спортсменів, він є у всіх видах спорту. Відомі ці всі речі в футболі і в інших більш, напевно, популярних видах спорту, де там створювали такі умови, за яких спортсмени би не було думки шукати собі пристанище в інших країнах. Вони ж, направду, там, по великому рахунку, і не стають повноцінними такими місцевими людьми. Вони просто, скажімо, представляють цю країну в міжнародних стартах, але душою і тілом вони і мешкають всі в Україні, і ці дівчатки, які борються за інші країни, і люблять нашу Україну від цього не менше. Ну, такі реалії життєві, що всі хочуть, десь, скажімо, і достойно жити, і утримувати свою сім'ю, і це нормально, це правильно. Я би не хотів, щоб наші спортсмени перебували в злиднях і в чомусь, чогось потребували, шукали собі когось іншого, там, скажімо, заняття, тому що спорт, він займає весь час. Неможливо бути професійним спортсменом, паралельно там займатися, до прикладу, будь-якою діяльністю. Фактично, він займає весь час відповідний такий режим дня, певний образ життя, образ харчування, образ думок. Тому тільки люди, які присвятили повністю себе цьому виду спорту, досягають. Проблема адаптації професійного спортсмена по закінченню кар'єри, наприклад, покоління Андрій Стадник, Тарас Денько, Василь Федоришин, я перечислив тільки тих, хто були призерами Олімпійських ігор і неодноразовими учасниками Олімпійських ігор. Це таке наше золоте покоління. Скажімо, випускати їх з виду спорту і не пропонувати їм, скажімо, заняття в своїй любимій справі, ну, це, скажімо, перекреслює цілі покоління і ті напрацювання, які зроблено десятиліттями. Бо ці люди мають що сказати, мають що показати, чим поділитися, і вони хочуть це робити. Завжди, якби, прошу наших спортсменів думати про це під час своєї кар'єри. Зараз нам якось так Бог допоміг, ми в теплих відносинах з деканом факультету фізичного виховання нашого Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. І зараз ми всіх спортсменів, всіх дітей, які закінчують загальноосвітню школу і мають бажання отримувати освіту, ми спрямовуємо цей заклад і стараємося опікуватись ними, щоб вони мали певний фах, мали. Ви, як голова Федерації вільної боротьби Прикарпаття, дуже багато допомагаєте, дуже багато зусиль вкладаєте в розвиток боротьби тут. Чого ви чекаєте від хлопців? У вас не просто хороші традиції і багато уславлених спортсменів, але дуже потужний потенціал, це ми бачимо. Дуже сильні хлопці, вони є в юніорській, в чоловічій команді. Спілкуватися з ними для мене велика радість. Тому що це мова, це культура, це поєднання, все. Це для мене джерело натхнення. За ковточком цього натхнення я приїхав сьогодні до вас, дуже дякую, що запросили. Дуже хочу, щоб ми змогли привезти золоту медаль олімпійську. Це саме наша заповідна спортивна мрія. Але ми готові в чесній, такій прозорій конкуренції перемагати їх. І ми це доказували неодноразово. Я впевнений, що ми можемо здобути ці великі перемоги. Чому ж мріяти про щось, що може бути? Мрія має бути і досяжною, і реальною, і максимальною. Тому от таку амбітну мрію ми собі поставили, і ми все робимо, щоб це було. Едуард Петрович, я
Ви дуже багато подорожуєте, відвідуєте змагання міжнародного рівня. І скажіть мені таку річ, от, що ми можемо з того корисного досвіду наших закордонних колег запозичити, аби втілити тут, у спортивному житті України? Дуже таке слушне запитання. Я вам скажу так, перш за все, це організація змагань і організація атмосфери в цих чудових спортивних спорудах. Це все робота, залучити в зал, ну не просто глядачів, бо ми розуміємо, що боротьба – це складний в технічному плані вид спорту. Для того, щоб його зрозуміти, ну він не такий, скажімо, простий, як футбол чи бокс, де все достатньо просто, не хочу висловлювати, примітивно, просто, так? І, в принципі, да, всім зрозуміло, власне, в чому це боротьба, такий, скажімо, це певне мистецтво. Він... Але якщо людина один-другий раз попаде в це середовище, і то натхнення, яке прийде до неї, то ті емоції зазвичай повертаються в зал. Едуард Петрович, дуже дякую, по-перше, за те, що запросили. Ви для мене приклад підприємця, який дбає не лише про, який думає про майбутнє країни. Мені б дуже хотілося, щоб в нашій державі з'являлося якомога більше таких людей, які думають про майбутнє нації, які думають про майбутнє нашої країни, тому що ви думаєте, знаходите час для цього. Успіхів борцям Прикарпаття на міжнародній арені, щоб вони боролися на Європі, на світі. І хочу побажати, щоб ще більше людей, які так правильно мислять, приєднувалося до потужної команди конструктивних і правильно думаючих людей. Від цього залежить майбутнє наших дітей. Я дякую вам за цю змістовну розмову і бажаю вам успіхів в усіх напрямках. Удачі, хай щастить. Я вам хочу так само подякувати, що ви підтягнулись на наше запрошення і приїхали, знайшли час. Ви, в свою чергу, так робите великий вклад в популяризацію нашого виду спорту. У нас з'явилася в вашій особі людина, який, ну, скажімо, не байдуже все, що відбувається. От, власне, оцієї інформаційності, публічності нам дуже не вистачає, і освітлити відповідні результати. Я надію, що співпраця нашої федерації, обласної франківської співпраці, жіночої боротьби Прикарпаття буде плідною і тривалою. Моя, скажімо, рука партнерства є, і я надію, що це взаємно, і будемо розвивати наші взаємовідносини. Буду радий. Дуже дякую.